7 на годинниках. Ми розпочинаємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. У Мар'їнці від куль бойовиків загинув мирний житель. Це сталося напередодні. Чоловік саме порався на своєму подвір'ї, коли окупанти відкрили вогонь по житлових кварталах. Тим часом Торецьк посилено почали патрулювати поліцейські. У прифронтове місто перекинули додаткові сили поліції з Бахмута та Костянтинівки. Нагадаю, напередодні російські найманці обстріляли Торецьк, потрощили приватні будинки, центр соціально-психологічної реабілітації дітей, снарядами перебили газогін та лінію електропередач. Дивом, ніхто не постраждав. За минулий тиждень на Донбасі сталося найбільше обстрілів з початку року. Про це заявив перший заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хук. За його словами, спостерігачі зафіксували майже 8 тисяч порушень режиму тиші. Бойовики вели вогонь по житлових кварталах, школах і Донецькій фільтрувальній станції. Загинули двоє мирних жителів. Схожа ситуація, зазначив Хук, була в період загострення бойових дій 2014-го. Ми підтвердили дані про загибель двох мирних жителів, зокрема 13-річного хлопчика в селищі Троїцьке на Луганщині. Крім того, серйозні побоювання викликало застосування реактивних систем залпового вогню. У середу ввечері 16 травня стаціонарна камера місії на Донецькій фільтрувальній станції зафіксувала понад 20 ракет «Град». Вони розірвалися в підконтрольному уряду районі. 39 дітей напередодні потрапили до лікарні з симптомами отруєння невідомою речовиною в одній зі шкіл Миколаєва. Майже 400 учнів довелося евакуювати просто посеред навчального дня. Деталі надзвичайної події від наших кореспондентів. Урок у Миколаївській школі номер 6 раптово перервався. Дітям масово стало зле. Вони скаржилися на нудоту, першіння в горлі, затруднене дихання. Вчителі вивели всіх учнів на вулицю. Їдкий запах відчувався на другому поверсі. Там навчаються учні других, шостих та дев'ятих класів. І саме ці діти почувалися погано. Ми почули, що нам пішов, як говориться, в горло газ, типу, і нам стало, як говориться, плохо дишати, і почали кашляти. Дірло горло сильно. До школи викликали рятувальників, поліцію та медиків. Дітей оглядали одразу на подвір'ї. Тих, кому було зле, доправляли до другої дитячої лікарні. Карети швидкої забирали по 4 дитини і знову поверталися до школи. Отравлення незвісним веществом. Состояние всіх дітей середньої тяжкості. Жалоби при поступленні було першення в горлі, головокруження, слабость, тошнота. Двоїх дітей госпіталізували в реанімаційне відділення, тому що у них більше були виражені симптоми інтоксикації. Надзвичайники обстежили школу і зібрали проби, аби виявити речовину, якою могли отруїтися діти. Зі спеціальними приладами вони обійшли кожен кабінет та всі коридори. Спеціалістами аварійно-рятувального загону спеціального призначення проведено заміру повітря. За результатами замірів небезпечних речовин не виявлено. У поліції також з'ясовують причини отруєння учнів. Уже відкрили відповідне провадження. Нагадаю, 8 травня під час лінійки в черкаській школі кілька десятків дітей теж отруїлися невідомою речовиною. У зібраних пробах українські лабораторії не знайшли токсичних речовин. Тож для додаткового опрацювання все передали до Німеччини. Андрій Кравець, Леоніда Борін, новини телеканал Інтер, Миколаїв. В Криму знову затримання та обшуки в оселях кримських татар. Напередодні окупанти вдерлися до помешкань двох активістів об'єднання «Кримська солідарність» у Бахчисарайському районі. В одному з будинків закрили трьох дітей, батьків до них не пускали. На підтримку активістів прибули місцеві жителі. Тоді кремлівські силовики підігнали на місце автозаки та звезли спецпризначенців. Російські ЗМІ розповідають, що двоє затриманих нібито причетні до забороненої організації «Хізбут Тахрір». Злочинні дії російських силовиків у Криму вже засудили в українському МЗС. Дипломати заявили, що апелюватимуть до міжнародних судів. Єдиний в Україні навчальний центр десантно-штурмових військ, що в Житомирі відсвяткував свої перші 3 роки. З нагоди свята влаштували показові стрільби, десантування з гелікоптера та змоделювали сучасний бій у місті. Катерина Сривкова усе бачила. Стрільба з багатьох видів техніки, бойові прийоми та відтворення справжніх воєнних операцій. Для небесних лицарів це звичайне навчання. Так відпрацьовують десантування з гелікоптера з метою захоплення ворожих об'єктів.
Якщо коротко, то в програмі нове все. Дякуючи обставинам, які склалися в нашій країні вже більше як 3 роки назад, ми по-іншому тепер розглядаємо окремі питання підготовки, робимо по як і раніше, ставку на індивідуальну підготовку. Особливу увагу приділяють штурмовому альпінізму. Так навчають захоплювати ворожі об'єкти під охороною. Ми більше акцент даємо зараз в даному випадку при підготовці військовослужбовців. Це бой в місті, тому що основні бойові дії, як ви знаєте, проходять зараз в містах. Навчаємо своїх курсантів правильно діяти в міських умовах. Курсанти своїм майбутнім призначенням пишаються. Десантні штурмові війська – це елітний підрозділ Збройних сил України. І ми, в принципі, еліти. Тут нас виховують як еліту. Для нас це честь служити в цих військах і хоч якимось чином доторкнутися до них. Хоч завтра у бій. Саме на такій техніці вчаться курсанти. На цьому танку відпрацьовують водіння та стрільбу на спеціальному полігоні. За 3 роки в навчальному центрі підготували понад 15 тисяч військовослужбовців. Майже кожен з них воював на Сході. Повернулися не усі. Фактично кожна втрата, кожна біль – це для наших військовослужбовців. Ну, зрозуміло, ми тяжко це все переносимо, тому що це все військовослужбовці високомобільних десантно-штурмових військ. Та попри втрати, центр і далі виконує свою місію – готує нові покоління кваліфікованих професійних бійців. Наймолодші гості свята мали змогу торкнутися виставкової техніки, а хтось прийшов, аби побути ближче до мрії – берегти та захищати. Мечтаю бути в десантно-штурмових військах. І це моя мечта, я стремлюсь к этому очень. Займаюсь кожен день. Катерина Сирокова, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Одна з 3 уцілілих під час падіння пасажирського літака на Кубі померла в лікарні. Відтак кількість загиблих зросла до 111. Ще 2 пасажирки в критичному стані. У них серйозні травми і опіки. Боїнг 737, який Куба орендувала в Мексиці, впав поблизу Гаванського аеропорту у п'ятницю, за кілька хвилин після злету. Він здійснював внутрішній рейс. Нині цивільна авіація Мексики перевіряє авіакомпанію, що надала літак. Її робота тимчасово зупинена. Щонайменше 65 людей загинули за останні 3 дні через спеку в пакистанському місті Карачі. Напередодні температура в регіоні сягнула 44 градуси за Цельсієм. Більшість померлих – люди з бідних районів. Спека співпала з мусульманським місяцем Рамадан. Щоб бодай якось врятуватися від спеки, місцеві пов'язують на голову вологі рушники і обливаються водою. Спека в регіоні протримається до вихідних. Неподалік Бангкока тайландські фермери розводять равликів. За здоров'ям цих слимаків ретельно стежать. Годують лише органічною їжею і створюють максимально зручні умови в оранжереї. Усе для того, щоб отримати від молюсків один єдиний продукт. Який саме? Дивіться в нашому сюжеті. Ці гігантські африканські равлики – шкідники врожаю. Але на фермі в тайландській провінції Накхон-Найок їх розводять спеціально. Окрім них, в оранжереї площею 20 квадратних метрів живе ще зо 3 тисячі слимаків різної величини. Для них створили умови максимально близькі до звичного середовища. Годують молюсків свіжими органічними огірками та іншими зеленими овочами. Усе для їхнього здоров'я. Адже якщо равлики добре почуваються, то й виробляють якісний слиз. Саме він і потрібен фермерам. Якщо ми добре за ними доглядаємо, створюємо сприятливі умови, даємо хорошу їжу, вони роститимуть здоровими. Їхній слиз буде кращим і приноситиме більше прибутку. Збирають слиз не частіше, ніж раз на місяць, аби не травмувати слимаків. Для цього їм влаштовують своєрідний душ. За допомогою піпетки равликів обливають водою, а з цієї води пізніше відфільтровують муцин – речовину, яка міститься в слизі. Якщо слимакам живеться добре, вони багато їдять, як і в природі, а потім виробляють багато слизу. Зібраний слиз багатий на колаген, який зволожує шкіру та запобігає подразненням. Свій продукт фермери продають місцевим косметичним компаніям, а вони вже перетворюють його на добавки для кремів. Або ж роблять із нього сироватки, які нині користуються на китайському ринку шаленим попитом. Частину зібраного слизу ми перетворюємо на сироватку, а решту – на порошок. Ми експортуємо його в Корею та США як косметичну складову.
Равликові ферми дуже поширені в Таїланді. Лише в цій провінції їх 85. Такий бізнес не потребує багато витрат, адже слимаків не потрібно купувати, їх можна просто назбирати в сезон дощів. Задля виготовлення косметичних добавок равликів розводять і в інших країнах світу – Чилі, Італії та Франції. Віталія Кушмурук, новини, телеканал «Інтер». Поки що це все. Зустрінемося з вами о 8:00.